Вас запрошуємо з Інна Декреза. До вашої уваги побудова хімії без фосфатів, виробництва Італія та Німеччина. Колготки, шкарпетки, білизна, виробництва Німеччина. Чоловічий, жіночий, дитячий одяг з натуральних тканин, виробництва Франція, Німеччина, Італія. Побутова техніка німецького виробництва. На техніку фірми Клатронікс гарантія 1 рік. Магазин стокового одягу «Антикриза». Низькі ціни та висока якість товару. Чекаємо вас з 9 до 20 без вихідних.